Телевізор SkyWars 32 дюйми, 32 S6G. Це безрамковий дизайн та металевий корпус з яскравим IPS-екраном, Pure HDR і потужним звучанням Dolby Audio. Модель має спеціальний сенсор, що реагує на освітлення та, відповідно, регулює показники зображення. А відсутність шкідливого мерехтіння, ШАІМ, створить комфорт при перегляді, піклуючись про збереження здоров'я очей глядача. Новий пульт дистанційного керування має особливе Ion Pure покриття, що захищає від вірусів і бактерій, дбаючи про здоров'я всієї родини. У зручному доступі ви знайдете швидкісні проводові та безпроводові з'єднання, необхідні для повсякденного комфорту. 32 S6G AI Google TV. Skyworth.